Реєстрацію проходить студентка із Києва, 21-річна Аліна Сторожук. Дівчина бігтиме дистанцію 21 кілометр. Я взагалі десь, звичайно, моє тренування десь кілометрів 10, сьогодні буду себе випробовувати. Учасник тернопільського півмарафону Ілля Мрад із міста Бейрут Ліванської республіки. На марафон приїхав зі Львова, де навчається на ветеринара. Бігтиме 5 кілометрів. Це мій хобі, я дуже люблю бігати. І я бачу, що сьогодні гарна погода, і це перший раз для мене в Тернополі. Тому я вирішив приїхати сюди і бігати, і бачити гарне місто. На театральній площі бігуни проводять розминку. Зараз стартують учасники тернопільського півмарафону 2019, які біжать дистанцію 21 кілометр. 300 учасників півмарафону біжать 21 кілометр. Про маршрут розповів співорганізатор заходу Роман Задорожний. Траса традиційно вибігає в нас до озера і пролягає навколо озера. Це для дистанції на 11 і на 21 кілометр. На дистанції 5 кілометрів вони добігають в район Білецької вулиці, розворот і повертаються сюди. Але всі, хто приїжджає, зокрема гості міста, вони їх приваблює саме можливість бігти навколо озера і бути біля озера. Це єдиний маршрут в Україні, який може пролягати повністю навколо озера. Дистанцію 21 кілометр першим пробіг 27-річний військовослужбовець Національної гвардії України з Львівщини Юрій Вихопень. Його результат – 1 година 14 секунд. Дистанція сама по собі не важка, але погода, на жаль, далася в знаки. Дуже сильне обезводнення. Фактично до кожного пункту гідратації не вистачало сил, не вистачало вологи в організмі. Тобто приходилось трошки терпіти і боротися. Серед жінок першою дистанцією 21 кілометр пробігла за 1 годину 23 хвилини кандидат майстри спорту з легкої атлетики 24-річна Наталія Семенович із Києва. Конкуренції особи не було, так що стала собі спокійно, як крос пробігла, тому без проблем. Буквально з квітня місяця, це вже в мене, напевно, 7-й півмарафон. На старті збираються учасники, які бігтимуть дистанцію 5 та 11 кілометрів, стартують разом. 5 кілометрів біжать 115 учасників, 11 кілометрів – 150. 5 кілометрів першим пробіг військовослужбовець зі Львова Володимир Швець. Його час – 16 хвилин 49 секунд. Нормально було бігти, не дуже спекотно, що не з того так вийти. Та в день пробігають десь так 15-18. Ну, в неділю раз бігаю в тиждень. 5 кілометрів пробігла першою за 21 хвилину 7 секунд львів'янка Ірина Морозова. Це не є мій найкращий час, але враховуючи те, що дуже жарко, то я задоволена. За 40 хвилин 32 секунди дистанцію 11 кілометрів першим пробіг тернополян Руслан Даньків. Він працює в поліції охорони. Кожен рік, вже як традиція, відколи почався, кожного разу беремо участь. В залежності від дистанції, на яку готуюся. Якщо це десятка, відповідно, об'єм, коротші дистанції, це відрізки коротші. 11 кілометрів пробігла першою Марія Тимошук із Києва. Її час 51 хвилина. Приїхала побігати 10 кілометрів, оказалося 11. Приїхала пробігти 10 кілометрів, а виявилось 11. Я трішки не туди побігла два рази. Поверталась, запитувала у бігунів. А так круто, спекотно, але волонтери добрі наче. І не знають, що їм стояти на спеці цілий день. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, новини.